Ще один крок до Європи. Посадовці пропонують скасувати трудові книжки. Кажуть, нині всі питання можна розв'язувати за допомогою електронних реєстрів. Однак зі скасуванням цих документів виникає більше питань, аніж відповідей. Наприклад, для держслужбовців. Держслужбовці чи бюджетники багато в чому отримують заробітну платню не просто від відставки, а їхня зарплата залежить від того, скільки вони років працюють на держслужбі. І ось тут дуже питання, яким чином враховувати цей стаж. Є пропозиція, щоб держустанови робили запити до пенсійного фонду, який веде цей облік, і пенсійний фонд надавав таку інформацію. Це можливо, але будемо також відверті, дещо затрудняє, бюрократизує процес. Утім, така реформа допоможе заощадити державні кошти. Експерти називають суму у півмільярда гривень. На чому вони будуть зекономлені? По-перше, підраховано, що орієнтовне підприємство забирає годину в день кадровика заповнення трудової книжки. Тобто це буде зменшення навантаження на працівників кадрів. Далі виготовлення своїх трудових книжок, їх вже не треба буде виготовляти. Ну і третє – зберігання трудових книжок, оскільки це документи свого резидентності, сейфи, охорона, так далі, додатково це також витрати. До цієї реформи неоднозначно ставляться як кадровики, так і звичайні працівники. Ну, я як старий працівник, який пропрацював багато років на підприємстві, я вважаю це зовсім недоцільним. Книжка є, вона, я не знаю, на теперішній час якимось таким документом, який підтверджує, що я десь відпрацював якийсь даний період. А як їх не буде, тоді що це? Я не знаю, як це. Позитивно. Ну, менше буде, як то кажуть, паперових справ. Я думаю, що сьогодні вік електроніки має бути все вже в комп'ютері і база єдина має бути. Ну, я думаю, що поки не потрібно. Чому? Тому що, я думаю, у нас поки що ця система не налажена і, в принципі, якщо піти в пенсійний фонд, ви там нічого не доб'єтеся, якщо книжки у вас немає, на сьогоднішній день така картина. Я думаю, поки рановато це ще все. Тоді треба буде видавати спеціальні довідки з місця роботи. Але є такі нюанси, якщо, наприклад, якась організація, якесь підприємство, воно закриється. Це буде більш клопітким, потрібно буде ходити в архіви. Тому для мене краще заповнити трудову книжку, ніж видавати по кожній посаді, по кожному пунктику довідку. Так чи інак, але така реформа – справа не одного дня. Аби скасувати трудові книжки, потрібно внести зміни ще до 22 законів. Та чи стане від того життя українців кращим – питання відкрите.